Селям алейкум, хайрлах шамлар. Добрый вечер. В эфире телеканала АТР. Вы смотрите программу «Ахшам». В студии работаю я, Гульсум Халилова. Рада представить гостя нашей студии Дмитрий Снегирев, сопредседатель гражданской инициативы «Право и дело». Приветствую. Добрый вечер. Витаю. И начнем мы с вами нашу беседу с такого информационного сообщения, которое сегодня взбудоражило все средства массовой информации, а именно в течение всего дня сегодня Украина ждет возвращения украинских узников Кремля. А все началось из-за нескольких сообщений в СМИ и телеграм-каналах. Утром журналисты и родственники пленных приехали в Киевский аэропорт. Но приехали они зря. Давайте послушаем отца украинского моряка Віктора Сороку. Нас ніхто сюди не запрошував, ми приїхали по виклику батьківського відчуття, що треба їхати, але, на жаль, це все оказалося фейком. Про те, що хлопці вже в Україні, що вони на обміні, поки нам інформацію не підтвердили. А що кажуть вам? Нам ніхто нічого не каже, ми ще ні з ким не спілкувалися. Зараз спробуємо з кимось зв'язатися, їхати в Київ, але з Києва виїжджати не будемо. Тому що сподіваємося, що це буде сьогодні, якщо не вечором, то вночі. Будемо залишатися в Києві, доки не дочекаємося хлопців. И действительно, с ночи в аэропорту Жуляны дежурили журналисты, туда приехали родственники и так далее, но все-таки обмена военнопленными не произошло. Как сообщалось, да, украинские политические заключенные, включая Олега Сенцова, по которому появлялась информация, что его вывезли в Лефортовский суд в Москву, все-таки они сегодня не прибыли в Украину. Так что это было? Действительно ли озвученный вот этот вот обмен был фейком? Ну, скоріше, це не фейк, а так звана інформаційна психологічна операція російських спецслужб. Я поясню, про що йдеться мова. Да. Тобто, знов-таки просувається через українські ЗМІ інформація про можливість обміну. Відповідно, її підтверджують на офіційному рівні. І тут за дивним збігом обставин обміну не відбувається. Уявіть собі реакція світової спільноти. Все ж таки виходять перші особи української держави, озвучують інформацію, міжнародна спільнота спостерігає за цим, а виявляється, обміну немає. Йде річ о новому генеральному прокурорі України. Ну, не будемо називати, там не тільки він, там багато було задіяних осіб, але сам основний момент. Росія зіграла на пониження української суб'єктності української держави, не конкретних персоналів. Вони показали, що інститути влади держави в Україні, ну, як мінімум, не володіють інформацією. І як максимум, непрофесійні. Уявіть собі, це, ну, якщо не міжнародний ляпас такий, не мається на увазі, дуже відчутний, то доволі важко нам, скажімо так, буде втримати цей удар в інформаційному полі. Тим більше, що це не перша подібна операція. Давайте згадаємо затримання Службою безпеки Сухогруза, який, пам'ятаєте, зайшов на ремонт. Да. Виявлявся великий шум навколо цього. Ми нарешті затримали Сухогруз, а виявляється, що це не більше, ніж, скажімо так, купа металобрухту, яка не мала, затримання якої не мала під собою жодних підстав. І зараз довести, скажімо, цю справу до логічного кінця буде дуже важко. От два подібні, скажімо, епізоди за один місяць, це забагато. Треба робити висновки. Треба робити висновки і, відповідно, створювати аналітичні структури, які би відповідали за певні напрямки роботи. І основне, Гільсум, вибачте, я закінчую, все ж таки прийдеться українським спецслужбам звернути увагу на п'яту колону всередині нашої країни. Вот что касается пятой колонны, украинские депутаты от оппозиционной платформы «За жизнь» Виктор Медведчук и Вадим Рабинович заявили, что повидали в следственном изоляторе Лефортово украинцев Николая Карпюка и Станислава Клыха. Далее прямая речь. Мы встречались с Миколой Карпюком, мы встречались с Сергеем Романовичем Клых, мы привезли ему такое полтавское сало, подкопчено сегодня ночью на соломочке с украинским хлебом. Все это разрезали, видите, мне аж самому захотелось. И они, поверьте мне, они очень-очень были рады такому подарку своей земли. Виктор Владимирович привез еще Клыху от матери конфеты и письмо. Мы с ними пообщались. Я думаю, что ребята в нормальной форме, хорошо выглядят.
оптимистично настроены. Ну, конечно, никого не красит это все, но тем не менее все нормально. Зачем Медведчук и Рабинович прибыли в Москву и, вот, как сообщили, повидали в СІЗО политических заключенных? Ну, я ще раз переконався професійності вашого телеканалу, дуже слушно. Я тільки хотів перейти до, власне, теми Медведчука. Дивіться, телефонна розмова Зеленського з Путіним. Фактично, Зеленський перебирає на себе повноваження Медведчука і виключає його з перемовного процесу. Правильно? Досягнення на міжнародній арені дуже відчутне. Російська колона виключена з перемовного процесу, Медведчук не отримує бажаних балів напередодні парламентських виборів. І взагалі карта Медведчука на цьому, здавалося б, закрита. Що робиться наразі? Наразі понижується суб'єктність команди Зеленського, натомість виникає Медведчук з Рабіновичем, які говорять про те, що Москва не заперечує проти обміну. Більше того, ми в Лефортово на власні очі переконалися, що вони звезені на пункт обміну, і ми підтверджуємо інформацію про те, що російська сторона жодним чином не відмовляється від взятих на себе. Я так розумію, і вони знову-таки в інформаційному полі як можлива сторона перемовин. Ми всі вже забули про Медведчука. Тим більше незрозуміла роль Рабіновича. Погодьтеся, правильно? Його взагалі до цього не було в перемовному процесі. Тут приїздять два ключові гравця окремо взятої політичної партії. Політична партія знов в центрі інформаційної уваги, Медведчук виходить на перші ролі і фактично Зеленський відсторонений. Я не буду здивований, Гюльсум, якщо власне і Медведчук домовиться або озвучить реальну дату обміну полоненими. Но все-таки переговорный процесс в вопросе обмена политическими заключенными велся на самом высшем уровне между президентом Владимиром Путиным и Зеленским. Эта договоренность была достигнута в результате телефонных разговоров? Абсолютно, так. Причому і телефонних розмов, і відповідно зустрічі з Нетаньяху, я не виключаю, зустрічі з Макроном, тобто тут геополітика. Путіну відповідно давали зрозуміти, що ви маєте зробити певні кроки, щоб знов-таки бути рукопотиснутим. Це йому давали меседж, що щодо можливого повернення в G7, але ви маєте зробити певні кроки. Він зробив певні кроки. И действительно, основным вопросом, конечно же, освобождение политических заключенных ждет вся страна, ждем мы вместе с родственниками военнопленных, других политических заключенных, но основным вопросом остается в обмен на что? Какова цена освобождения украинских политических заключенных? И Эллиот Хиггинс, основатель группы Bellingcat, рассказал действительно, какой может быть цена вероятного обмена. Давайте послушаем, о чем он говорит. Поговаривают, что недавно арестованного Владимира Цемаха, который считается ключевым свидетелем по делу MH17, передают России в обмен на задержанных Россией украинцев. Достаточно бесхребетная сделка украинских властей, которая повлияет на юридическое дело MH17. Еще больше признаков очевидной вины России в деле MH17. Ну, смотрите, если Украина отдаст Цемаха, тем самым не препятствуем ли мы расследованию катастрофы MH17, ведь Цемах там проходит основним свидетелем. Як свідок. Юльсом, ну це шпигунські версії, давайте скажімо так, що Росія жодним чином не зможе вже вплинути на покази Цемаха. Він був затриманий, був допитаний Службою безпеки, це задокументовано, ці документи передані в Нідерланди. Якщо він міняє свої свідчення, він може заявити, що це було під тиском. Менше з тим, він ключова фігура. Якщо з ним щось трапиться на території Російської Федерації, відповідно Російська Федерація буде нести повну відповідальність. Тоді всі звинувачення щодо можливого, скажімо, перешкоджання розслідування лягають на плечі Російської Федерації. Тому ця версія, ну як мінімум, притягнута за вуха. Цемах не настільки ключова фігура. Винуватість Російської Федерації ще була доведена в 2014 році. А яка може бути ціна тоді? Ви знаєте, ціна тут знов-таки гра Російської Федерації. Давайте подивимося, хто є в списках на обміну. Чи є там, скажімо, кримські татари.
Ну, нет еще подтвержденных списков, к сожалению. Есть списки, опубликованные СМИ. Есть одно СМИ, одно это политзаключенный Эдем Бекиров, который недавно вышел из СИЗО. Абсолютно точно. Вийшов з СІЗО. Вийшов із СІЗО. А давайте тепер подивимося, скільки взагалі 70, скажімо так, політв'язнів на території Російської Федерації. Більшість з них це все ж таки громадяни України кримсько-татарського походження. І якщо ми їх не міняємо, ми фактично визнаємо, що юрисдикцію Російської Федерації мається на увазі правову юрисдикцію на Кримським півостровом. Тобто ми фактично визнаємо, що кримські татари засуджені не за політичними статтями, а власне за російським законодавством звинувачені в тероризмі. От ціна цих обмінів. Мы вернемся к этой теме. Сейчас с нами на прямой связи по телефону журналист Игорь Яковенко из Российской Федерации. Игорь, здравствуйте. Здравствуйте. Игорь, как в средствах массовой информации Российской Федерации сейчас обсуждается вопрос возможного обмена пленными? И самое главное, сегодня с утра мы видим в различных телеграм-каналах РФ и в СМИ, в том числе и «Медузы», сообщения о том, что обмен начался и так далее. Как вы думаете, почему была раскручена эта тема в СМИ РФ? Ну, прежде всего, была очень любопытная реакция с самого начала, когда поступила информация о том, что был освобожден из зала суда господин Вышинский, то основная политическая реакция у обитателей российского телевизора была не вестись на вот эту вот попытку нас задобрить, в кавычках. Значит, и заявление о том, что никакой ответной реакции, никакого алаверды не должно быть, потому что, ну, понятно, обычная мантра, что, значит, Украина удерживает заложников несправедливо осужденных, а в России сидят сплошные террористы. Ну, это обычная история. И в то же время мы видим сейчас, что, так сказать, информация о том, что все-таки и Сенцов, и другие политзаключенные, другие украинские узники совести были свезены в Москву из мест их осуждения. И вероятность того, что все-таки обмен, и скорее всего большой обмен состоится, она стала реальностью. Вопрос когда, вопрос сколько Кремль будет издеваться над узниками совести украинской, это вопрос открытый, но тем не менее вот неизбежность этого обмена, она стала уже реальностью. Игорь, а как вы думаете, на что рассчитывает Владимир Путин? Какие возможные дивиденды, преференции он планирует получить от этого обмена? Вы знаете, совершенно очевидно, что, так сказать, вот обменный курс, который здесь присутствует, он абсолютно неадекватен, потому что политический вес, значимость Олега Сенцова, правозащитников крымско-татарского народа, которые находятся в заложниках у путинского режима, моряков украинских, он неизмеримо выше, чем те дезертиры, которых собирается отдать Путину Украина. Поэтому совершенно очевидно, что это неравноценный обмен. Возникает вопрос, а зачем же Путин соглашается на такой обмен и, более того, скорее всего, его инициирует? Я думаю, что здесь было бы ошибкой считать, что вот какие-то там мифические политические дивиденды от каких-то там нормандских четверок и так далее. Это все, конечно, ерунда. Но для меня совершенно очевидно, что сегодня для Путина очень важно, чтобы не было сильного давления по поводу московского дела. Вот раскрученное московское дело, на самом деле, существует такая немножко снисходительное, пренебрежительное отношение к тому, что происходит, вот московские протесты и так далее. На самом деле рейтинг Путина едва превышает 10%, скорее всего меньше. И, в общем, вот то, что происходит, вот эти вот московские протесты, которые могут теоретически перерасти в общероссийские, это довольно серьезная история. И поэтому та репрессия, там же происходят совершенно чудовищные вещи. Люди просто не выходят из тюрьмы в большом количестве. Планируется московское дело. Это серьезная история. И вот этот вот полицейский судебный беспредел,
который на самом деле не имеет прецедентов в России, надо дать возможность вот этим запутинцам за пределами России, таким как Трамп, Макрон и так далее, надо дать им возможность закрыть на это глаза. Для этого говорится, что вот вы просили нас освободить украинских заложников, вот вам, пожалуйста. Ну а что касается наших, извините, оставьте нас в покое. Поэтому я думаю, что это основное. Спасибо. Игорь Яковенко, журналист, был с нами на прямой связи по телефону. Московский процесс. Що ви думаєте по цьому поводу? Нічого не думаю. Я, по-перше, хотів би сказати, що на відміну від пана Ігоря, я вважаю цей обмін рівнозначним. Я поясню чому. До цього відбувалося, давайте згадаємо, так звані великі обміни. Добре, тоді йшла мова про військовополонених. Да. Але який був коефіцієнт обміну? 1 до 4, 1 до 6. Наразі ми міняємо один на одного, правильно? І тут, скажімо так... Ми міняємо настоящего преступника на невиновного чоловіка. Але тут є ще один момент. Один Вишинський може потягнути, скажімо так, я не хочу принижувати роль українських бранців, але для Москви він грає ключову роль. Дуже велике значення. І, власне, на звільненні Вишинського Москва і наполягала. По-перше, що значить Вишинського звільнили в залі суду? Він пройшов процедуру так званої юридичної очистки. А чому Вишинський так важливий для Російської Федерації? Ідеологічна складова. Це п'ята колона. На Вишинському замикається не тільки одне конкретна інформагенція. Відповідно, що інформагенція – це лише дипломатичне прикриття, так зване. Від Вишинського потягнуться зв'язки з усіма українськими ЗМІ. Мається на увазі, що він мав і контакти з українськими ЗМІ, які висловлювали певну точку зору, яка, ну скажімо так, задовільняла Москву. Накрити Вишинського – це не накрити одного, власне, його, тут, власне, міг би потягнутися ланцюг. Чому не було інших посадок, для мене це загадка. Ну вот смотрите, опять же, по неподтвержденным информациям шла речь об обмене 35 на 35. Кстати, да. Об этом, если я не ошибаюсь, на своей странице в Facebook опубликовала Лариса Сарган, спикер Генеральной прокуратуры, после чего она это сообщение из своей страницы в Facebook удалила. Да. Но все-таки была цифра 35 на 35, включительно украинских военнопленных моряков. И знаете, здесь возникает вопрос, а не подмена ли это понятие, а не уловка ли это со стороны Кремля? Ведь 24 украинских военнопленных моряка должны быть не обменены, а освобождены. Абсолютно. По решению Международного трибунала ООН. Так не подыгрываем ли мы Кремлю? А тут, Гульсум, абсолютно слушне запитання. Я вам поясню. Умова звільнення українських військовополонених, а саме моряки підпадають під цю категорію, була така, що вони мають відбувати покарання в тюрмах України. Це була умова Путіна. І якщо ми їх міняємо, то тоді, відповідно, вони відбувають термін покарання вже на території України. Ну, не легалізація це анексія Криму? Абсолютно точно. І тут дивіться, була перша позиція Путіна. Ми не віддамо моряків до тих пір, поки не буде вироку суда, російського суда. Правильно? Да. Путін наполягав на тому, що це виключно справи Російської Федерації, що вони не підпадають під категорію військовополонених, а є порушниками, власне, державного кордону. Фактично, Путін нехтував рішенням Міжнародного суду, правильно? І тут він віддає, власне, на своїх умовах. І тут позиції України знов не зрозумілі. Яким чином ми будемо апелювати до міжнародної спільноти за підтримкою? Абсолютно українською стороною, як ми будемо пояснювати звільнення українських бранців, за яких ми, ну скажімо так, били у дзвони весь рік фактично, правильно? Угу. Європа може подивитися і скаже, так домовляйтеся безпосередньо з Росією, якщо йде такий подібний обмін. Причому не апелюйте до міжнародних інституцій. Міжнародний трибунал виніс своє рішення, відповідно, ви мали би наполягати на виконанні, беззаперечному виконанні Російської Федерації цього рішення. Якщо ви пішли на поступку Москві, то відповідно, вибачте, які претензії тоді до країн Європи?
Претензии к странам Европы таковы, потому что недавно президент Франции Эммануэль Макрон сделал очень интересное заявление по отношению к РФ, а именно президент Франции сделал отношения с Россией одним из главных акцентов своей ежегодной речи перед французскими дипломатами. Французский лидер заявил, что Европа исчезнет, если ей не удастся пересмотреть стратегию отношений с Российской Федерацией. Далее цитата Эммануэля Макрона. Мы не можем восстановить Европу без восстановления связи с Россией, иначе Россия станет ближе к другим государствам. Некоторые наши союзники всегда будут подталкивать нас к внедрению более широких санкций, но это не в наших интересах. Нам нужно построить архитектуру доверия в Европе. Широкий спектр санкций против Российской Федерации не в интересах Европы, заявил президент Франции Эммануэль Макрон. Как на это реагировать? Почему вдруг Эммануэль Макрон так резко изменил свою риторику по отношению к Российской Федерации? Ведь совсем недавно он говорил о том, что Европа должна поддерживать Украину в вопросе ее территориальной целостности. А власне це пов'язано з тим, що розгорнулася так звана торгівельна війна між Сполученими Штатами і власне і Китаєм, і Францією в тому числі. Сполучені Штати ввели ввізні мита не тільки на китайські товари, але відповідно на французькі. І відразу, так, абсолютно точно. І відразу міняється тональність виступів Макрона. Він вже заявляє про те, що Росію треба відірвати від союзу з Китаєм і повернути обличчям до Європи. Можливо, слушна думка, бо Росія впливає на такі процеси, як так звана незаконна міграція, від якої наразі потерпає Європа. Правильно? Правильно. Відповідно, тільки Росія може зупинити ці процеси, бо основний потік мігрантів – це, власне, Сирія, територія боїв, Лівія та інші території, які фактично контролюються Російською Федерацією. Вже ні для кого не секрет, що це спецоперація російських спецслужб з метою дестабілізації внутрішньої ситуації на європейському континенті. В такому случае, какая будет позиция Макрона, Меркель на возможной встрече в Нормандской четверке? Вже воно більш-менш відомо. Путін заявив про те, що Україні треба виконувати домашні завдання. Домашні завдання – це формула Штайнмаєра. І, відповідно, третє – це пілотне розведення в 3 ключових місцях. Мається на увазі Станиця Луганська, Широке, Золоте і Широке, здається, я можу помилятися. Владимиру Зеленскому удастся противостоять этому заговору, если можно его так назвать? Ну, подивимося. Мені б хотілося вірити в те, що українська сторона все ж таки має власний план дій, і він не входить в контексті і виступає, ну, скажімо так, не в контексті дій Російської Федерації. Новый министр иностранных дел Украины Вадим Пристайко уже обозначил первоочередные цели и вектор деятельности ведомства. Прошу прямой речи. Найбільше наш зовнішньополітичний пріоритет – завдання номер 1 – відновлення миру на Сході та деокупація повернення Криму. 5 довгих років ми ведемо нерівну боротьбу з Російською Федерацією. Незважаючи на драматичні прогнози, ми вижили в цій боротьбі, що не менше виживаємо. Нам потрібні мир і стабільність – все те, що краде у нас війна. Ми не можемо і не будемо вести безкінечні переговори в різних форматах. Я ціную всю ту роботу, яка була проведена до мене. Вірю, що завдяки впертості, обережності, іноді хитрості наших попередників і, безумовно, підтримці наших партнерів нам вдалося відвернути катастрофу, повномасштабну війну з Росією. Как вы считаете, полгода для продвижения в урегулировании вопроса на востоке Украины деоккупации территорий достаточно? Півроку достатньо для ратифікації Мінських угод у стінах українського парламенту. Якщо Зеленський піде на це і, власне, проголосують, ну, у нього є конституційна більшість, ба більш того, там і 300 голосів достатньо, щоб внести зміни Конституції. Тобто півроку достатньо для того, щоб Україна визнала свою капітуляцію і, відповідно, ратифікувала Мінські угоди. От те, що відбувається. Давайте відкинемо мову дипломатів, езопову мову і назвемо речі своїми іменами. Якщо цей сценарій реалізується, а власне про це і говорили, про можливість зняття економічної блокади, можливість політичної амністії для учасників незаконних збройних формувань і можливість особового статусу окремим територіям,
то це і є імплементація Мінських домовленостей. Спасибо большое. Дмитрий Снегирев, сопредседатель гражданской инициативы «Право и дело» был гостем нашей студии. Благодарю. А мы вынуждены завершить второй блок программы «Ахшам». Смотрите далее новости на крымско-татарском языке. Подписывайтесь на наш YouTube-канал. Там мы выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров. Коршкенджи. Зранку і до пізньої ночі. Що вдалося ухвалити народним депутатам